Караоке, танці та інтелектуальні ігри – все це шкільна лінійка у новому форматі. В Бучанській зошному родин до святкування останнього дзвоника поставились нестандартно. Замість тривалих лінійок із виголошенням промов, для школярів влаштували цікавий квест. Ми спробували змінити формат, ми спробували новий зміст внести в це свято, тому що переважно свято останнього дзвоника, головні герої цього свята – це були випускники 9-11 класу. Ми вирішили зробити так, щоб кожен учень, кожен клас відчув на собі це свято. Завдання у школярів одне – самостійно відшукати головний атрибут прощання зі школою. Для дітлахів підготували різні станції, які вони мали пройти та отримати підказку, де схований дзвоник. Один з конкурсів – пісні в караоке. Його виконували з особливим захопленням. На краєзнавчій станції збирали карту України, грали в крокодила на англійській мові, а також вгадували імена видатних українців. Так, молодці. Ще була станція танцювальна, де діток готували до флешмобу наприкінці лінійки, та інтелектуальна, де розумники проявляли свої здібності. До квесту долучались навіть батьки. Загалом від такого свята останнього дзвоника усі залишилися у захваті. Це свято, воно дуже красиве, це вперше за всю історію нашої школи. Мені дуже сподобалось, і я надіюсь, що таке буде кожного року. Це якась дуже нова, якась прикольна штука, ну, мені дуже сподобалось. Хоч ми не зайняли перше призове місце, але у нас третє місце – це бронза. Ну, мені дуже сподобалось, це було дуже цікаво і це перше в житті таке. Дуже сподобалось всі квести, ось це вперше замість лінійки. В іншій школі, коли я вчився, була одна лінійка та гімн, але всі ще краще, бо це Буча, а Буча – наше місто. На святі були присутні й гості з міської ради, які також були приємно вражені креативним святкуванням. Кажуть, таку практику потрібно застосовувати по всій Україні. Я бачу, що і батьки, і вчителі, і діти, вони були такі з єдиним цілим в цьому всьому процесі. Знаєте, батьки підтримували своїх дітей, діти виконували завдання. І я бачив, як вчителі вболівають також за своїх вихованців. Тому дуже позитивна практика. Дуже позитивні, знаєте, враження від сьогоднішнього дійства, сьогоднішнього свята. Я переконаний, що подібну форму проведення, знаєте, так званих лінійок потрібно запроваджувати не лише в інших навчальних закладах нашого міста, а й запозичити по всій Україні. На завершення право дати останній дзвоник вибороли випускники-одинадцятикласники, а з молодшої ланки – команда з 1А. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».